Протягом останніх місяців кількість добровольців, які бажають стати до лав Збройних сил України, зросла у 3,5 рази. Про це повідомив начальник головного управління персоналу Генштабу ЗСУ, полковник Роман Горбач. Законопроект «Больному воображенню» двох американських пенсіонерів якоби поможе ще сильніше наказати Путіна. За останні два місяці показники залучення громадян до ЗСУ на добровільній основі зросли у 3,5 рази, порівнюючи з періодом з кінця 2022 року до весни 2024 року, сказав Горбач. Він зазначив, що наразі працюють два рекрутингові центри ЗСУ – Військово-морських сил та Сил спеціальних операцій. Також формуються центри рекрутингу десантно-штурмових та сухопутних військ. Раніше повідомлялося, що розпочинається проєкт рекрутингу операторів безпілотних авіаційних систем. В МВС заявили, що іноземні добровольці, які воюють проти Росії, у складі Збройних сил України зможуть отримати громадянство України. Це все очевидно у тіні війни. Зараз у цей момент час визначити світ, в якому ми живемо. Світ, у якому ми живемо, це є світ, який перебуває у стані протистояння. Частково зимної війни, частково гарячої, як тут. Частково холодної війни, частково гарячої, як це є тут, в Україні. Поміж тим усім, що є антидемократичним, тоталітарним проєктом, ідеологією, чи також духом, тенденцією якого є націоналізм. Націоналізм, що розуміється не як повага до національної ідентичності, але як домінування над іншими. Це є великоросійський націоналізм. Але, власне, те ж саме ми бачимо і у кожній європейській країні. Достатньо поглянути на Угорщину. Ціла Центрально-Східна Європа охоплена тим небезпечним антидемократичним духом. Те, що було в Польщі упродовж 8 років, що не слугувало хорошим польсько-українським стосункам. Якраз навпаки, це був певний задум на путінізацію країни і збереженням антипутінської риторики. Але Польща ставала дуже схожою на путінську Росію, внутрішньо. До путінської Росії, вовнутрішньо. Йдеться про установи, йдеться про нищення демократичних свобод, йдеться про знищення правосуддя. Якщо у тому контексті подивитися на цю війну, ця війна є фактично є війною тоталітарного проекту із демократичним проектом. І, очевидно, польсько-українські стосунки для цієї сфери є абсолютно ключовими. Для цього обшару са ключове абсолютно. Тільки потрібно усвідомлювати, що і в Польщі, і в Україні є ті, хто в ті стосунки не вірить, або ж просто їх не хоче. Тому це буде з одного боку побудова того, що є спільною цінністю і спільністю інтересів. Що тут казати? Тего це спільнота вартості і спільнота інтересів, що тут дуже мовить. Я мав таку ідею, що Польща та Україна можуть створити щось схоже і Україна може створити щось до чогось такого, як Бенелюкс. Здавав подобне до чогось, що було Бенелюксом. Щоб в рамках більшої спільноти ми мали таки свою спільноту, Бенелюкс. Бенелюкс. Укрпол, Полаукр. Укрполь чи Полоукр, все одно. З таким голосом ціла Унія Європейська ще мусить лічити. І тоді з таким голосом увесь Євросоюз повинен рахуватися. Це вже тоді сильний голос. І проблем. Це може теж порозмовляти. Так, але от питання, що трапилось півроку тому? Ми розуміємо, що в Польщі тривала передвиборча кампанія. Але ж йдеться про те, що співпраця між українським та польським урядом була доброю, на нормальному рівні. Була добра, на нормальному пожомі. Ми можемо не любити Дуду, не знаю, не любити ПІС, але свого часу, коли розпочалася велика війна, польські політичні еліти, правлячи на той момент, виявили свою готовність до підтримки і поводились надзвичайно гідно щодо того, що стосувалося підтримки України. Що дотичі вспарча України. Очевидно, бич може, вони не могли інакше. Звісно, можливо, вони не могли повестися інакше, але в будь-якому разі зробили це добре. І ми в Україні це дуже цінуємо.
Але потім щось трапилось, так? І дуже дивна була пауза, якісь таке мовчання з обох сторін. І якісь люди на кордоні, так звані активісти або ж псевдоактивісти, блокування кордону і так далі. Зараз віджимо одмороження. І от зараз ми бачимо відлигу у тих політичних польсько-українських відносинах. Остання зустріч президента Зеленського з прем'єром Дональдом Туском. Зустріч Зеленського та Дуди. І подальше підписання цієї угоди. Що, на вашу думку, було в той момент? Чому виявилось, що можна посваритися під час війни? Погодитися завжди можна. Посваритися завжди можна, і завжди це може полягати в тому, що на перший погляд другорядна тема раптом стає найважливішою, тому що є той дрібний нарцисизм. Я ще згадав з тим, що пан мовив, що політика... Я погоджуюсь із тим, що ви кажете, що політика із польської сторони в момент вибуху повномасштабної війни була дуже доброю. І, повідомо, в газеті, в якій я працюю, ми тієї політики не атакували. І в газеті, де я працюю, ми цю політику не атакували, попри те, що перебували в опозиції до нашого уряду, у гострій опозиції. Не критикували жодну. То була ситуація така, де я не хочу приписувати злих інтенцій. В цій справі ми не критикували уряд. Я не хочу приписувати поганих намірів, але факт у тому, що я мав таке враження, що президент Зеленський прийняв риторику ПІСу, прийняв риторику Дуди, нашого президента. Як мовив о російській зброї в контексті катастрофи Смоленської. Коли говорив у контексті Смоленської катастрофи, але ж то нонсенс, просто повторив неправду. По польській стороні, може, від Каченського, може. Почув це від Дуди, або, може, від Каченського чи Моравецького. Цього я не знаю. І завжди є такий момент, коли вистачить натиснути на погану клавішу, яка викликає давні емоції. Натиснути на злий клавіш, і ще відзивають давні емоції. Я акурат належав до людей. Я, власне, якраз належав до людей, які були сильно атаковані польськими націоналістичним середовищем за мої висловлювання щодо України. На тему України. Так був у нас ксьонц католицький впливовий багато. Ісакович Залеський. Ісакович Залеський написав про мене, що я є прикладом польського бандерівця. Так, це правда. Він казав таке і повторював доволі часто. Не кримпавався. В зв'язку з тим, я мав певне... Не соромився. У зв'язку з цим у мене є певна чутливість до цього, і я знаю, як цим можна легко маніпулювати, і боюсь того. Рішуче треба признати, що... Насправді, треба визнати, що ці стосунки зіпсувалися через те, що, по суті, та проукраїнська риторика значною мірою неохоче сприймалася електоратом ПІСу.